Штучні водойми України. Штучні водойми – водойми, створені людьми. Ставки створюють у зниженнях рельєфу, ярах, балках, перегороджуючи їх греблями. Водосховища, як правило, створюють на річках для регулювання річкового стоку та накопичення запасів води. Також вони виникають при будівництві гідроелектростанцій. Будівництво водосховищ має як позитивні, так і негативні наслідки. До позитивних належать накопичення великих об'ємів води для подальшого використання, водопостачання, зрошення, покращення умов судноплавства, створення рекреаційних зон, розведення риби, отримання дешевої електроенергії тощо. До недоліків можна віднести затоплення земель, підтоплення та руйнування берегів, розходження берегів на більшу відстань, транспортні проблеми, уповільнення річкового стоку і, як наслідок, замулювання та забруднення, зміну шляхів міграції риби під час нересту та інші. Окрім Дніпровського каскаду водосховищ, вони є також на інших українських річках. Найбільші – Ладижинське, Південний Буг, Дністровське, Дністер, Печеніське, Сіверський Донець, Червонооскільське, Оскол. Канали – штучні річища. Їх створюють для судноплавства, об'єднуючи басейни річок, наприклад, міжнародний річковий шлях Одеса-Гданськ, до якого входять річки Вісла, Буг, Дніпровсько-Бузький канал, Прип'ять та Дніпро. Для водопостачання – канали Дніпро-Донбас, Дніпро-Кривий Ріг, Північно-Кримський, Сіверський Донець, Донбас. Для зрошення – зрошувальні системи Інгулецька, Знам'янська, Каховський канал та інші.